аеропорта з Хартфорда, кажеться. Ну той, який в Коннектикуті. Це Хартфорд, це Хартфордський. От тут ми. Отут на другому поверсі було виглядалося. Не думаю, що на третій, на другому. Там, де оцей кондишнер, на 28. 40. Тут Павлік Кухарчук. Галя вот машину чистила пилісосом. Тоже може десь з другого поверху чи що. Ну вже зверху десь. Проволокою цього. Галя його этого. Жінка. Люба у них. Точка. Була. Любов є. Найбільше. Ох, я любов. І інші робили. Шалом, отак жилося, десь місяць прожили. Туди можна було ходити, там от недалеко. Це Брайтон Бразер.